Я виступаю за оновлення коаліційної угоди. З політичного маніфесту угода має бути перетворена на політично та юридично зобов'язуючий документ з чітким графіком роботи та послідовністю кроків. В кожній державі, де відбувалися схожі з нами перетворення, парламентські коаліції схвалювали до 90% запропонованих урядом рішень. Саме це. Називається єдністю та спільною політичною відповідальністю. В нашому випадку, про такий рівень підтримки коаліційного уряду з боку членів парламентської коаліції навіть не доводиться говорити.